Компанія Nissan представила оновлений кросовер X-Trail для європейського ринку. Але щоправда, його дебют вийшов помітно затриманим. Рестайлінгова версія для Америки, де модель продається під ім'ям Rogue, показали ще наприкінці 2023 року. Потім у 2025-му оновлення отримали японський та австралійський варіанти X-Trail, і лише тепер черга дійшла до Європи. Втім, подібна затримка для моделі вже стала звичною. Четверте покоління кросовера теж спочатку представили за океаном, це сталося в 2020 році, тоді як європейська прем'єра відбулася лише через 2 роки. Та й модернізація вийшла радше акуратною, ніж радикальною. Дизайнери злегка освіжили зовнішній вигляд автомобіля та елементи інтер'єру. Виробник також доопрацював інтерфейс бортових систем та додав кілька нових функцій, пов'язаних з безпекою та комфортом. Головна ж новина стосується техніки. Європейський X-Trail відмовився від базового 1,5-літрового бензинового м'яко-гібридного двигуна, який раніше пропонувався як стартовий варіант. Тепер кросовер доступний виключно із гібридною системою e-Power. Вона пропонується у 2 варіантах потужності і може поєднуватись як з переднім, так і з повним приводом. Окрім того, разом із основною моделлю оновлення отримав і варіант із позашляховим акцентом – версія N-Track. Вона, як і раніше, орієнтована на любителів виїзду за межі асфальту та відрізняється новими яскравими акцентами в дизайні. Nissan X-Trail для європейського ринку отримав ті самі зміни, що й версії для інших регіонів. Зовнішність кросовера не стали радикально переробляти, але кілька деталей помітно освіжили образ. Спереду, як і раніше, використовується двоповерхова головна оптика. Характерна риса останніх моделей Nissan. При цьому решітка радіатора стала більшою і отримала новий малюнок. Вона виконана у фірмовому стилі V-Motion і візуально робить передню частину ширшою та масивнішою, а у нижню частину бампера інтегрований трапецієподібний повітрозабірник із щільною окантовкою. У профіль кросовер майже не змінився. На даху встановлені сріблясті рейлінги, а колісні арки та пороги вкриті чорним глянцем. Ззаду кросовер отримав модернізовані світлодіодні ліхтарі, які заходять на задні крила. А задній бампер тепер виконаний у чорному глянці, в тон декоративним елементам по периметру кузова. У гамі з'явилися 2 нові відтінки – темно-синій та бежевий, а колеса отримали нові 19-дюймові диски. Комплектація N-Track тепер візуально набагато більше відрізняється від решти модельного ряду та в цілому повторює американський варіант Rock Creek. Відмінними рисами від звичайної моделі тепер є акценти помаранчевого кольору на бамперах, чорно-червоні логотипи Nissan на колесах, задній частині та решітці радіатора, а також чорні рейлінги на даху. Рестайлінг не приніс помітних змін у габаритах. Кросовер залишився в тих же розмірах – 4680 мм завдовжки, 1840 завширшки і 1725 заввишки. А колісна база – 2705 мм. Мінімальний дорожній просвіт – 200 мм. Щодо підвіски, то спереду встановлено незалежну типу Макферсон, а ззаду – незалежну багатоважелеву конструкцію. Салон нового X-Trail для Європи став виглядати помітно багатшим, хоча сама архітектура інтер'єру залишилася незмінною. Основні зміни торкнулися матеріалів та деталей. Наприклад, з'явилася нова коричнева стьобана шкіра з акуратним простроченням, а також декоративні вставки під дерево. Цифрова панель приладів діагоналлю 12,3 дюйма отримала оновлену графіку. Під блоком клімат-контролю тепер встановлені 2 роз'єми USB-C, а на центральній консолі, окрім звичного відсіку для дрібниць, з'явилося місце для бездротової зарядки смартфона. Зміни торкнулися і фірмової мультимедійної системи Nissan Connect з 12,3-дюймовим тачскрином. Тепер у неї інтегровані сервіси Google, включаючи голосовий помічник Google Assistant та вбудовану навігацію.
Крім того, програмне забезпечення системи тепер можна оновлювати по повітрю, без візиту до сервісу. У багатих комплектаціях європейський X-Trail оснащується підігрівом передніх та задніх сидінь, обігрівом рульового колеса, тризонним клімат-контролем, другим рядом із поздовжнім регулюванням, аудіосистемою Bose з 10 динаміками, підігрівом лобового скла та фаркопом. Версія N-Track додає червоні акценти в обробці, панорамний дах з електроприводом, водовідштовхувальну оббивку Cell Cloth та практичний гумовий килимок у багажнику. Доопрацювали і електронні помічники. Система кругового огляду отримала додатковий режим «Невидимий капот», який допомагає краще орієнтуватися на складних ділянках. Оновилася і фірмова система допомоги водієві ProPilot. Помічник утримання в смузі тепер працює м'якше і плавніше, а розпізнавання дорожніх знаків, як стверджується, стало точніше. Система контролю сліпих зон на низьких швидкостях також розширює огляд вперед. Це особливо корисно при виїзді із закритих з'їздів або на перехрестях з поганою видимістю. Як і раніше, кросовер пропонуватиметься у 5- та 7-місній конфігурації. Багажник у стандартному положенні вміщує 575 літрів. А якщо скласти спинки другого ряду у пропорції 40-20-40, обсяг збільшується до 1396 літрів. У Європі Nissan X-Trail тепер буде доступний з уже знайомою послідовною гібридною установкою e-Power. В її основі 1,5-літрова турботрійка на 144 сили та 250 ньютон-метрів крутного моменту, яка працює як генератор і безпосередньо не пов'язана з колесами. У базовій передньопривідній версії разом з ним працює один електромотор, який видає 204 сили та 330 ньютон-метрів. У повнопривідній модифікації додається ще один електромотор на задній осі на 136 сил та 195 ньютон-метрів, але сумарна потужність системи обмежена до 213 сил. Розгін до сотні займає 8 секунд у передньопривідної версії і 7 секунд у повного приводу. Максимальна швидкість – 170 і 180 км на годину відповідно. За офіційними даними, середня витрата палива становить 5,7 літрів на 100 кілометрів. До недавнього часу можна було вибрати класичний 1,5-літровий бензиновий мотор з м'яким гібридом на 163 сили і 300 ньютон-метрів. В оновленій версії його поки що не анонсували, але хто зна, можливо він з'явиться пізніше. Очікується, що новий Nissan X-Trail 2026 модельного року з'явиться у європейських дилерів наприкінці літа. Ціни поки що не розкривають, але для орієнтиру у країнах Західної Європи за актуальний гібридний передньопривідний X-Trail просять близько 37 тисяч євро, а повнопривідна версія обійдеться від 40 тисяч. В Україні найдешевший варіант з м'яким гібридом коштує від 1 мільйона 369 тисяч гривень, приблизно 26 тисяч 800 євро. Версія e-Power стартує від 1 мільйона 560 тисяч гривень або близько 30 тисяч 900 євро, а повнопривідний варіант – від 1 мільйона 710 тисяч гривень, а це приблизно 33 тисячі 800 євро. Ну що, друзі, на цьому будемо прощатися. Якщо відео було для вас корисним або просто цікавим, підтримайте канал підпискою. Це як повний бак перед довгою поїздкою. Без вас далі ніяк. Напишіть у коментарях, що думаєте, чи поділіться власним досвідом. І якщо знаєте когось, хто живе автомобілями так само, як і ми, поділіться цим відео. Нехай у нашому автопарку стане більше однодумців. Побачимось у наступному випуску. Не перемикайтесь.